У Глухові на хабарі спіймали військового комісара. Він вимагав $3000 за видачу приписного посвідчення та непризову на військову службу. Наразі він перебуває під цілодобовим домашнім арештом. На підозрюваного покладено ряд обов'язків – прибувати до слідчого прокурора до суду зі встановленою періодичністю, утримуватися від спілкування зі свідками, повідомляти про зміну свого місця проживання, а також здати до відповідних органів документи, які дають дозвіл на виїзд за кордон. Ухвала не набрала законної сили та може бути оскаржена протягом 5 днів. Якщо вину комісара доведуть, йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна та позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.